Проблема сирітства в Україні існує і потребує вирішення, кажуть експерти. З цієї причини в Житомирі відбувся круглий стіл, де громадська компанія «Відкриваємо двері дітям» запропонувала впровадити реформу, що має прибрати інтернатну систему і відповідно зменшити кількість дітей-сиріт. Натомість активісти пропонують забезпечувати належну підтримку всім сім'ям, які цього потребують. Інтернатна система наразі є системою, яка віджила своє, і вона не задовольняє потреб дітей і сімей, а лише створює додаткову звабу для батьків, які опинилися в складних життєвих обставинах, віддати дитину на виховання держави, позбутися цієї проблеми. Житомирські чиновники зазначають, що загалом ідея проведення круглого столу цікава, але не можна говорити про те, що слід впроваджувати зміни. Подібна реформа діє в Україні вже досить давно. А на сьогодні в місті Житомирі у нас немає інтернатних установ. У нас сьогодні пріоритет – це сімейні форми виховання. Все. І на сьогодні ми не можемо говорити, що ми розпочинаємо якусь реформу. Реформа діє в Україні вже більше 10 років. І причому, я хочу сказати, з власного досвіду, діє успішно, діє непогано. Виділяються великі кошти на державному рівні саме на утворення, на створення сімейних форм виховання. Посадовці з області вважають, що до цієї проблеми потрібно підходити комплексно та направляти зусилля відповідних служб не тільки на роботу з дітьми, а й з батьками. Адже сімей, що опинились у скрутних життєвих обставинах, на Житомирщині близько 3000. А от чи скоро запрацює в нас вищесказана реформа? Нереального нічого нема. Звичайно, таку систему забезпечити в Житомирі можливо, але ви самі розумієте, що це не справа одного дня. Наразі в Житомирі є 17 сімей, де 26 дітей перебувають за заявою батьків в інтернатних установах. Ольга Юрченко наголошує на важливості змотивувати не тільки потенційних батьків, а й громадських організацій допомагати у цьому. А ось що стосується проведення роботи, спрямованої на мотивацію спільноти батьків, дорослих людей, на те, щоб вони не боялися взяти таку дитинку. Отут мають бути не тільки державні установи, а якщо взяти нашу операцію «Візьми дитину в родину», тут працюють тільки центри соціальних служб. Жодної громадської організації, скільки ми проводили і пропонували, ніхто не доєднався. Тільки в єдності, причому єдності такій діловій наша сила. І тоді все в нас буде добре. Кристина Баковець, Юлія Парух, телеканал СК1.